Залужного розсекретили особняки 20-річної дочки на Чилі та на канарах де доньки Залужного? Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар. На тлі гучних корупційних скандалів в українському Міноборони всі трохи забули про колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. І навіть про військову ситуацію він не робить гучних заяв. Але певне такий стан речей когось не влаштовує. Тому саме зараз з'явився компромат на генерала, особняки в Чилі та на канарах. У багатьох українських телеграм-каналах одночасно з'явилися фото документів іспанською мовою, за якими Христина Залужна в травні 2022 року придбала розкішний особняк у Чилі. Судячи з документів, квадратні метри за океаном коштували 90 мільйонів доларів. А вже у вересні Крістіна стала володаркою будинку на Канарських островах. Тут сума угоди залишається поза кадром. Але, судячи з фото, з геолокацією, що додаються, мова знову йде про мільйони. Христина Залужна це старша донька колишнього головнокомандувача ЗСУ від першого шлюбу. Дівчині ледве виповнилося 20 років. Вона навчається в Одесі у медуніверситеті на лікаря. На фото в соцмережах це не гламурна силіконова лялька, а цілком середньостатистична українська студентка, в якій нічого не видає доларову мільйонерку. У телеграм-каналах відразу пішли натяки на те, що доньку по блату влаштували до університету, і до такого лікаря краще не потрапляти в руки. Мовляв, у тата в Одесі великі зв'язки ще з 90-х. головком дружить із ректором приватної Острозької академії Сергієм Ківаловим. Був не останньою людиною в партії регіонів і очолював ЦВК України за кучми, який допомагає з освітою всім залужним. Зокрема, тато генерал у 20-му році саме в Острозькій академії захистив магістерську дисертацію з міжнародних відносин. Але навіть якщо це так, на якийсь серйозний компромат зовсім не тягне. А ось історія з нерухомістю вже штука серйозна. На кого записує квадратні метри образ залужного, патріота безсрібника, міцного сім'янина і люблячого батька двох дочок, який ретельно малюють в офіційній біографії, не зовсім лупковий. З матір'ю Крістіни Юлією Шестаковою головком розлучився давно, ще до Майдану, а кар'єра його вгору пішла лише 2014-го. Тож це була зовсім побутова історія з аліментами, як у мільйонів інших людей. Залужний потім одружився з молодою представницею українського паливно-енергетичного комплексу Оленою Скрипченко, яка вже мала доньку Арину Зікункову. Дівчині зараз 22 роки, і вона військовослужбовець. Перебуває в київському гарнізоні спільних дітей. Олена та Валерія не мають, зважаючи на все, стосунки з колишньою дружиною у залужного непрості. 2016-го він офіційно виплатив їй 36 тисяч гривень аліментів. У цей час Юлія Шестакова розмістила резюме, шукала роботу простого офіс-менеджера із зарплатою 3 тисячі гривень. Скупість Залужного цілком зрозуміла, якщо судити з його декларацій, остання опублікована за 20-й рік. Головком офіційно немає нерухомості, тільки старий китайський кросовер Черітіго 2010 року. У дружини Олени ситуація веселіше. В одеському елітному селищі Овідіополь будинок. А машина теж старенька. Японський позашляховик Нісан Патрол 2005 року. З офіційними доходами також не дуже у самого залужного за рік 563 тисячі гривень. У Олени 619 дев'ятнадцять тисяч гривень. Рахунок акцій та предметів розкоші у декларації немає у дружини Олени. Ситуація веселіше в одеському елітному селищі Овідіополь будинок. А машина теж старенька. Японський позашляховик Нісан Патрол 2005 року. З офіційними доходами також не дуже у самого залужного за рік 563 тисячі гривень. У Олени 619 тисяч гривень. Рахунок акцій та предметів розкоші у декларації немає. Першу родину залужного житлом забезпечено. Юлія та Христина у частках володіють квартирою у багатоповерхівці в одному з непоганих районів Одеси, плюс у дівчини за документами ще дві непогані квартири. Чи це дівчини чи татові метри записані на неї, невідомо. Натомість відоме кохання залужного до відпочинку на гірськолижному курорті в Івано-Франківській області. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, поділитися та залишити коментар.